Cześć! Сьогодні ми знову проговоримо про польські дієслова. Сьогодні це буде дієслово «мати» на польській мові «меч». Це дієслово ми вживаємо дуже часто. Навіть у стандартному питанні «скільки тобі років?» на польській мові ми скажемо «скільки маєш років?» Тобто «іле маєш лат?» І відповідаємо «мам 20 лат» – «мені 20 років». Слово «меч» – «я мам», «я маю», «ти маєш», «ти маєш», «він, вона має», «ма», «ми маємо», «ми мами», «ви маєте», «ви маче», «оні, оне маю», «вони мають». Про інші граматичні схеми, в яких вживається слово «мати», ви дізнаєтеся детальніше на курсах Євростадії. Па-па!